кров заюшила все обличчя, вчителька прогавила. На Миколаївщині на уроці фізкультури третьокласниці розбило обличчя, складний перелам носа. Кров заливала шоковану дівчинку, але швидко її ніхто не викликав. Вона вибігла на коридор, де випадково зустріла медсестру, яка й надала їй допомогу. І саме від медички вчителька вже й про все дізналася, бо сама викладачка нічого не бачила. За словами дівчинки, втупилася в телефон. Що тепер чекає на вчительку? Дивіться. Мальчик мне поставил подножку, я упала на пол, а второй мальчик хотел пнул мяч другой ногой, и, может, он хотел через сетку кинуть, и я встаю, и он мне прям в нос. Дев'ятирічна Саша докладно переповідає свій останній урок фізкультури. Дитячі ігри з м'ячем ледь не скалічили школярку. Олександра розповідає, на тому занятті однокласники бешкетували. Коли дівчинці влучили в обличчя, вона відчула різкий біль, а з носа заюшила кров. Де в це время вчительниця була? Она сидела на втором конце зала, играла в телефоне, а вторая ученица третьего А-класса делала ей кулаками массаж. Скривавлена дівчинка побігла коридорами до вбиральні, де її і побачила шкільна медсестра. Ну, я сама надала їй те, що я вважала за потрібне, я її встановила кровотечу. А що вчителька фізкультури? Вона якось приходила до вас? Да, вона ставила Саші. Вона знала, що дитина? Ні, вона не знала, що дитині попали в нос. Сашуня вибіжала з спортзала. Учитель навіть не помітила, що учениці нету в спортзалі. В школі при цьому не було води. Ребенок бігав по етажам, щоб умитися, тому що все юшила. Мати школярки розповідає, того дня їй зателефонувала саме та вчителька фізкультури. Повідомила, що Саша травмувалася, проте запевнила, що нічого лихого не трапилося. Швидкої не викликали, а першу допомогу дівчинці надала медсестра. Дзвінок в 10:32 утра. Це вам телефонує вчителька фізкультури. Ви не переживайте. Ну, Саші немножко м'ячик попав в лицо. Прибігаю. Ребенка забираю, а мне вслед говорят, ничего там страшного, не делайте панику. Матір з донькою одразу помчали до лікарні. Медики зробили знімок та ошелешили. У дівчинки подвійний перелам носа. Перелом кісток носа з відмічаючим переломом стінки носа. Це видно на цифровому рентгені. Педагогиня після інциденту пішла на лікарняний. Телефоном пояснила, не догледіла дітей, бо відвернула увагу. Ну так, відвернулася на секундомір, так сталося, як діти. Звісно, я розумію, їй плохо, я знаю. Нині у школі взялися до власного розслідування. До нього долучилися й освітяни з райуправління. Намагаються з'ясувати, чому педагогиня не стежила за дітьми під час уроку, а медична сестра не викликала швидкої. Медична сестра, мабуть, не викликала маму, а швидку не викликала. Я не знаю, чому не викликала швидку. На жаль, так не повинно бути. Тобто вчитель на уроці, вчитель несе повну відповідальність за стан життя і здоров'я дітей під час будь-якого року. Тому саме цей факт, він вже відноситься до категорії негативних фактів. Буде врахований під час висновків роботи робочої групи. Не чекаючи на результати перевірки, мама Саші вже написала дві заяви – до поліції та прокуратури. Вимагає, аби вчительку притягнули до відповідальності. Наталя Приходько, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ.